Тренування відбуваються в рамках масштабних командно-штабних навчань «Непохитна стійкість-2017». Протитанкові артилерійські підрозділи тренуються діяти за призначенням. Їхнє завдання – бути готовими до знищення танків та інших броньованих машин противника. Протитанкова артилерія також може застосовуватися для руйнування бронековпаків, стрільби по амбразурах оборонних споруд та знищення вогневих засобів противника, у тому числі тих, що знаходяться у фортифікаційних спорудах. Кожен день готуємося, тобто якби обслужуємо техніку, обслужуємо орудія. Тобто, кожен день у нас якби кожен день підготовка. Так розгортаються підрозділи, у яких на озброєнні стоять протитанковий ракетний комплекс «Штурм» та протитанкова гармата МТ-12 «Рапіра». ПТРК «Штурм» – ще радянський протитанковий комплекс, система наведення радіокомандна, з дальністю ураження цілі до 7 кілометрів. Протитанкова гармата «Рапіра» розрахована в першу чергу для вогню прямою наводкою та може використовуватися як звичайна польова гармата для стрільби фугасними боєприпасами із закритих позицій. Особовий склад протитанкового артилерійського дивізіону на полігонах бойової підготовки постійно тренується діяти чітко та злагоджено, щоб бути готовими до негайного виконання поставлених завдань.